Український політик, публіцист, літературний критик, діяч руху опору проти зросійщення та національної дискримінації українського народу, політичний в'язень СРСР. І це все одна легендарна постать, яка відіграла важливу роль у формуванні української незалежності – В'ячеслав Чорновіл. В Івано-Франківську з нагоди дня народження політичного діяча відбулось пам'ятне віче. В одному із своїх інтерв'ю В'ячеслав Чорновіл на запитання, якою б смертю він хотів померти, скаже – несподівано, одразу, на ходу. Згодом все так і станеться. Чорновіл загинув в автокатастрофі під Києвом на 5-му кілометрі шосе Бориспіль-Золотоноша. 25 березня 99-го року, коли його автомобіль зіткнувся з КАМАЗом. За офіційною версією, вантажівка розверталась. За неофіційною – чекала на автівку Чорновола. Наступного ранку тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко поспішить оголосити про випадковий характер ДТП, а аж ніяк не замах на життя. Але ні друзі, ні родичі Чорновола не вірили у випадковість. Вважали, майбутній кандидат у президенти, мабуть, таки стояв комусь на шляху. Сьогоднішній уряд не спроможний виконати ті завдання, які стоять зараз перед Україною. Це представники яскраві команди адміністративної системи, це люди, які звикли діставати накази згори і спускати їх вниз. Сьогодні, коли минуло 15 років з дня смерті Чорновола, його ім'ям називають вулиці, встановлюють пам'ятники, вшановують його пам'ять святковим віче та вважають, якби тоді у 99-му Чорновіл став президентом, Україна б зараз була зовсім іншою державою. Те, що відбулося у 99-му році, це не просто величезна помилка тієї влади, тому що, на мою думку, все-таки це було підлаштовано все. Це не може бути прикрим таким нещасним випадком. І я вважаю, що якби тоді пройшли президентські вибори і В'ячеслав Максимович би переміг, то він би якраз таки би об'єднав Україну. Я думаю, що В'ячеслав Чорновіл, якщо би став президентом, то ми б мали справжню Україну і сьогодні не виборювали її кров'ю. Країна б змінилась і то на краще. Тому що такий патріот, як був В'ячеслав Чорновіл, зараз таких немає. Є, але, можливо, ну не знаю, в теперішній владі я таких не бачу. Якщо би став президентом Чорновіл, ясно, що країна б мені, на мою думку, здається, що була кращою. Мені так здається, що, напевно, таких подій воєнних не було б, як тепер. В'ячеслав Чорновіл був справжнім державотворцем, за яким йшли люди. Він був з тих перших, хто починав творення незалежності України. Його смерть й досі залишається загадкою. Життя ж таємницею. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.